Перша дія вистави розпочинається в церкві. Далі декорації змінюються. У батьківську хату з'їжджаються 4 сини. Мама! Андрій! Привіт, ваша сила! Ну що ж, мама? От тепер вже нарешті всі. До господи родини Чумаків заходять НКВД-сти та заарештовують Андрія. Далі допит у в'язниці. Головну роль Андрія Чумака виконує заслужений артист України Сергій Бобров. Каже, найскладніше було психологічно перевтілитися в цю роль. Людина – патріот, людина, яка за свою батьківщину, за свою державу готова віддати своє життя, яка ніколи не передасть своїх батьків, свою землю, своїх рідних, свою віру. І за це буде триматися до кінця. Б'ють, кров хлище всю виставу, підвищують, катують. Тому тут складнощі просто психологічного такого гатунку. У виставі зображено реальні події, що відбувалися в Україні всередині 30-х років 20-го століття, розповідає народний артист України Юрій Берлінський. Навчаються, вивчають цей період, не вивчають, от або так, знаєте, поверхнево. А тут вони потім дивляться, а що таке було? А таким хіба може бути? А от таке було. І це ще, знаєте, так, ну театр є театр, ми не можемо показувати таку, ну як, натуральний такий, натуралізм такий неприємний. Хоча є деякі місця, де без цього не можна. У виставі «Сад Гециманський» актор вперше зіграв роль сержанта НКВД. З такою пикою, як у мене, хіба можна грати щось серйозне? Хоча грав і серйозне. А так, оце перші такі мій 10 років, мабуть, 10 чи може 11 років тому зроблена ця вистава. Безкоштовний показ вистави відбудеться сьогодні о 18:30. Його присвятили Дню пам'яті жертв Голодоморів, що цьогоріч відзначають в Україні 23 листопада. Тетяна Рива, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.